Процес дерусифікації триває, але надто повільно. Влада перейменовує вулиці і демонтує пам'ятні об'єкти, присвячені росіянам. Того тільки в Києві досі є пам'ятники Анни Ахматовій, генералу Ватутіну. І таких об'єктів стоїться чимало. Скільки часу треба, аби прибрати все, що пов'язує Україну з агресором? Дивіться в сюжеті Вікторії Бєлік. На пам'ятнику одного з військових ватажків більшовиків Миколи Щорсу тепер написи «Кат, убивця та демонтуй мене нарешті». У столиці активісти запустили флешмоб «Знеси мене повністю», основний меседж якого – якнайшвидше прибрати пам'ятники російським діячам, аби звільнити український культурний простір від усього, що пов'язано з ворогом. На прикладі Києва ми бачимо, що в нас досі в центрі міста і в центральних частинах міста залишаються великі об'єкти, великі пам'ятники, деякі з них, які мали бути ще знесені згідно з законом або перенесені згідно з законом про декомунізацію до кінця 2016 року. Відповідно, ми вирішили зробити такий флешмоб, перформанс і закликати всіх доєднатися, щоб символічно самі пам'ятні знаки, самі пам'ятники закликали себе демонтувати. Наразі лише у Києві активісти нарахували понад 200 пам'ятних об'єктів, які не повинні стояти на вулицях української столиці. Майже 50 з них Київрада ухвалила демонтувати ще у травні. Це меморіальні дошки, бюсти та знаки. Голова департаменту культурної спадщини Олександр Никоряк каже, що у департаменті розуміють налаштування громадян. Все російське дійсно треба прибрати з вулиць, але вандалізм не пришвидшить цей процес. Деякі пам'ятки потребують переосмислення, адже можуть набути нового культурного контексту. Інші можуть стати експонатами музеїв. Ми повинні все робити в рамках законодавства. І воно повинно бути зроблено все правильно. Тому якраз і місто запустило цю процедуру. Повинен бути підхід більш розумний, більш стриманий. І ми можемо ці об'єкти розмістити, наприклад, в тому чи іншому музеї чи в новоствореному музеї, де можна прийти і подивитися, що було колись. Та аби покінчити з усім російським та радянським, Київрада створила робочу групу, до якої увійшли представники Мінкульту, Інституту національної пам'яті та Національної академії наук. Фахівці стверджують, демонтаж пам'яток архітектури, тим паче національного значення, проблема складна і делікатна. Якщо це є пам'ятка в реєстрі, то там іде окрема процедура. Треба його або знімати з реєстру. Якщо це пам'ятка місцевого значення, то виключає її з реєстру Міністерство культури. Якщо це пам'ятка національного значення, то виключає її з реєстру Кабінет міністрів. Процес демонтажу мав активно розпочатися ще у 2016-му, але значних зрушень суспільство так і не побачило. У зв'язку з початком повномасштабного вторгнення терпець урвався, і небайдужі самотужки знесли бюст Пушкіна на території одного з київських університетів. За це поліція відкрила кримінальне провадження. Невже у час, коли держава-терорист Росія постійно обстрілює нас ракетами та дронами камікадзе, Національна поліція не знайшла нічого кращого, ніж захищати пам'ятники російським шовіністам? Адже, на мою думку, саме наявність пам'ятників Пушкіну та десяткам інших подібних йому діячів в Україні і є тією особливою зухвалістю чи винятковим цинізмом. Подальша доля справи поки невідома, але таких Пушкінів у місті сотні. Робочій групі з демонтажу громадяни надіслали понад 400 заявок з інформацією про об'єкти, які варто прибрати. Там кажуть, найближчим часом усі звернення розглянуть, і у Києві не залишиться нічого, щоб нагадувало українцям про російську експансію. Вікторія Бєлік, новини «Правда тут».